Священнослужителі 5 конфесій написали диктант національної єдності. Дружини військових зібралися на мітинг під обласною військовою адміністрацією. Якщо пацієнту допомогти в перші 4,5 години, то він зможе реабілітуватися. До дня боротьби з інсультом Суспільне розпитало спеціалістів про цей стан. Четверта тернопільська філія Суспільного організувала спільне написання радіодиктанту національної єдності. Цього року до заходу долучилися священики 5 конфесій – православні, греко-католики, євангелісти, лютерани та римо-католики. Пишуть диктант в укритті Західноукраїнського національного університету. Перший радіодиктант писатиме священник Православної церкви України Тарас Дідик. Нещодавно він очолив парафію у селі Великі Вікнини, яка вийшла з Московського патріархату. Мова в церкві – це той засіб, через який Слово Боже доноситься до народу. І українська мова на моїй парафії, вона дуже радо сприйнялась, оскільки довгий час, довгими роками там звучала російська мова. Текст «Три дороги» для цьогорічного диктанту написала лауреатка Шевченківської премії письменниця Катерина Калитко. Читає його актор театру і кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана у фільмі «Довбуш». Тут легко уявити вечірні збори Подільського підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток. Пише диктант голова Галицької єпархії Української лютеранської церкви Тарас Коковський. Гадаю, що п'ятий чи шостий раз беру участь у такому заході. Кілька слів, які не в широкому вжитку, не зустрів, і це було приємне. Виконувач обов'язків пресвітера обласного об'єднання церкви християн Віри Євангельської Сергій Швед каже, писати диктант було нескладно. Подібна акція, вона нас тільки об'єднує, адже в єдності є наша сила. Тим більше в теперішній час, коли ми маємо такого ворога, який він воює як проти нації, проти мови. Редактор газети «Божий сіяч», яку видає Тернопільсько-Зборівська архієпархія Української греко-католицької церкви Орест Глубіш, каже, диктант писав і минулого року. Якщо порівняти з минулим роком, то цього разу він був легший відносно, легший. За змістом легший, за самою побудовою орфограм, речень. Мовознавиця Любов Строганець проаналізувала текст сьогоднішнього радіодиктанту. Прекрасний текст, продумана і композиція, щоб були і обрамлення таке своєрідне. Це метафора нитки любові, вона і на початку, і наприкінці тексту. Цікаві орфограми, цікаві пунктограми. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Біля будівлі обласної військової адміністрації відбувся мітинг. У ньому взяли участь дружини та рідні військовослужбовців. Демобілізація! Демобілізація! Участь в акції бере Юлія Легеза. Розповідає, її чоловік повернувся з зони бойових дій взимку 2022-го з контузією, травмою і депресією. Жінка каже, хотіла б, щоб військові мали змогу демобілізуватися за бажанням після 18 місяців служби. Коли людина знає терміни служби, набагато легше нести свою службу. Іванна Скрипіль розповідає, її чоловік на фронті з 27 лютого 2022 року. Каже, військових на передовій необхідно замінювати. Зараз ми для того стоїмо, щоб зробили ротацію, демобілізацію. У нас є кому міняти. Я не вірю, що немає, щоб зробити демобілізації. Ми поспілкувалися з організаторкою акції Вікторією Заєць. Вона розповідає, її чоловік добровільно вступив до лав Збройних сил 3 березня 2022 року. Каже, збирала людей на акцію через соцмережі. Ми просто хочемо, щоб Верховна Рада проголосувала, прийняла рішення певні за цей законопроект. Ми просто хочемо теж пожити так, як живуть зараз ось цивільні. За словами Вікторії, мета акції – привернути увагу до проблеми демобілізації військових і закликати владу підтримати законопроєкт номер 9142. Він зареєстрований 24 березня цього року. Згідно проєкту закону, після 18 місяців служби за призову мобілізованого військовослужбовця повинні демобілізувати, якщо він не виявить бажання продовжити службу. Крім того, демобілізовані військові не повинні підлягати мобілізації протягом 5 років з дня звільнення зі служби за призовом під час мобілізації. Про цей законопроєкт ми запитали офіцера запасу і ветерана російсько-української війни Валерія Репіленка. Ну, я в цілому погоджуюсь з законопроектом 9142, але він настільки сирий, власне кажучи, не може бути навіть такого поняття існувати надання 5 років після звільнення зі строкової служби. Це абсолютно не відповідає нашим реаліям, тому що у нас іде війна. На мою думку, треба забрати такі терміни, як 5 років, а надати йому право на відпочинок
не більше, наприклад, 12 місяців. Обов'язок захищати державу – це не право, це обов'язок. Під час акції Вікторія Заєць збирала підписи для звернення до президента України та Верховної Ради. За сьогоднішній день, каже, планує зібрати 500 підписів. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. В обласній військовій адміністрації створили робочу групу боротьби з корупцією. Про це під час брифінгу розповів виконувач обов'язків начальника управління стратегічних розслідувань області Микола Рак. Каже, до її складу увійшли представники Нацполіції, управління стратегічних розслідувань та прокуратури. Вони уже два тижні перевіряють закупівлі, які здійснюють органи місцевого самоврядування. Повідомлено про підозру 14 особам, 22 підозри з них вони стосуються сфери службової діяльності. Сума збитків фактично по даних правопорушеннях, кримінальних правопорушеннях становить 18 мільйонів 662 тисячі гривень. Підприємець Тернополя Михайло Бакай працює у сфері громадського харчування. Чоловік розповідає, у квітні цього року взяв на роботу переселенців з Миколаєва та Бахмута. Люди звернулися до нас з можливістю працевлаштування. Через інтернет знайшли нашу вакансію, звернулися до нас самостійно і ми їх працевлаштували. Це було двоє осіб, пропрацювали вони в нас звичайно більше. Ну, в зв'язку з переїздом в Миколаїв один працівник вже завершив співпрацю, інший переїхав в Київ жити. Чоловік розповідає, отримав компенсацію за програмою працевлаштування переселенців. Основною вимогою це було надання довідки ВПО, яка була вже видана після початку військового стану 24 лютого 2022 року. Другою умовою було це взяти того працівника не менше, як на мінімальну ставку. Третьою умовою це було, цей працівник мав пропрацювати не менше, як 2 календарних місяці. Ми передали документи, відповідно отримали компенсацію, виконали всі умови. Компенсації роботодавцям за працевлаштування переселенців почали виплачувати від початку повномасштабного вторгнення, розповідає начальниця відділу обласного центру зайнятості Наталія Брич. Каже, сума цих виплат залежить від того, на який термін вони беруть людей на роботу. Діє дві програми за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Одна з них – це короткотермінова, яка триває 2 місяці. Якщо працевлаштовується внутрішньопереміщена особа, яка відпрацювала повну місячну норму, роботодавець має право подати заяву на компенсацію витрат на заробітну плату у розмірі мінімальної заробітної плати станом на сьогодні – це 6700 гривень за працевлаштування таких осіб. Такою компенсацією скористалися 116 роботодавців за працевлаштованих 157 внутрішньопереміщених осіб. Загальна сума витрат, яка пішла на цю компенсацію, орієнтовно складає 1,8 мільйона гривень. Крім цього, роботодавці, які працевлаштовують внутрішньопереміщених осіб на більш тривалий вже час, наприклад, на 2 роки. Така компенсація складає вже фактичні витрати, їхні витрат на заробітну плату, але не більше, ніж 13 400 гривень. Такою компенсацією скористалося 8 роботодавців за працевлаштування цих 8 внутрішньопереміщених осіб. Вперше з 29 серпня цього року виплачують компенсації також роботодавцям, які працевлаштують людей з інвалідністю, розповіла Наталія Брич. Це гроші за облаштування робочого місця. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої категорії, має право на компенсацію за облаштування робочого місця у сумі 15 розмірів мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні це 100 500 гривень. Якщо ж роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, другої групи має право на компенсацію 10 розмірів мінімальних заробітних плат станом на сьогодні – це 67 тисяч. Наразі за такою компенсацією до центру зайнятості ще не зверталися, каже Наталія Брич. За її словами, загалом в області за 9 місяців цього року працевлаштували 123 людини з інвалідністю. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У 2021 році, в травні місяці, почалася історія моєї хвороби от з цього відділення. Ніхто не сподівався і не надіявся, але я потрапила, як це було шоковано, але я потрапила з інсультом в інсультне відділення. Неля Цинкевич проходить лікування в медзакладі 2 рази на рік. Жінка розповідає, спочатку в неї боліла голова та нудило. У той же день жінка звернулася до лікарні,
де їй поставили діагноз геморагічний інсульт. Це крововилив у мозок. У мене стан був досить важкий, я була повністю лежача 3 тижні. Я не могла лівою стороною зовсім нічого, рука була досить слабка. Зараз Неля проходить реабілітацію, вчиться заново ходити та рухати рукою. Це колові руки для зап'ястя, тому що у мене ліва рука погано працює, то я її розробляю. Тут фіксується лікоть, а рукою я стараюся розробляти. Жінка каже, завдяки лікуванню та реабілітації стала на ноги. Мені сказали, що у мене гематома є в голові, ну, такої за форму, за розміром, як куряче яйце. Досить багато препаратів приймали для розсмоктування. І прогнози були досить невтішні. Ніхто не думав, що я зможу після такої хвороби вийти, не кажучи вже про те, що я встановлюся і я буду цілком звичайною нормальною людиною. Ніхто не думав, що я буду ходяча. Лікарка-невропатологиня Наталія Шушпанова каже, серед перших симптомів інсульту – порушення мовлення, асиметрія обличчя, раптова слабкість однієї частини тіла, головний біль та запаморочення. Якщо пацієнт доставлений вчасно, про що ми говорили про терапевтичне вікно, це є в перших 4,5 години, і підтип інсульту ішемічний, це дає можливість хворому провести тромболітичну терапію, ввести спеціальний препарат, який розчиняє тромби у судинному руслі і рятує життя пацієнту. Завідувачка інсультного відділення Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні Світлана Стоїн розповідає, допомога в перші 4,5 години зберігає шанси на життя, а також можливість говорити, рухатися та бачити. Люди наші багато хто звертаються запізно. Вони затерпла рука, затерпла нога, вони ще можуть сидіти вдома і чекати. На сьогоднішній день лікування інсультів абсолютно все бере на себе наша держава. І тому з перших хвилин, як поступає хворий, привозить швидка в лікарню, всі обстеження, все безкоштовне. Лікування абсолютно все безкоштовне. В Україні щороку хворіють вперше на мозковий інсульт 100-120 тисяч осіб. Аналогічно в Тернопільській області 2-2,5 тисячі. І в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні зареєстровано щороку теж десь 1200-1300 інсультів. Наше інсультне відділення розраховане на 22 ліжка, і в нас за місяць проходить 50-60, часом до 70 інсультів. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі в краєзнавчому музеї писали радіодиктант Національної єдності. Тут зібрались люди з порушенням слуху, актори та військовослужбовці. Для людей із порушенням слуху диктант перекладала голова Українського товариства глухих у Тернополі Надія Коцовська. Для людини, яка не чує, важко писати, дуже важко сприймати перекладача і записувати одночасно. Свій перший радіодиктант писав актор Тернопільського драмтеатру Олександр Папуша. Текст дуже гарний, дуже такий надихаючий, дуже сучасний, український такий. І коли він диктував, то якраз перед очима виникали ті всі пейзажі, про які розповідалося в цьому творі. До радіодиктанту доєдналась старша пластунка Вікторія Григорчук. Я прийшла написати цей диктант, адже сьогодні день української писемності та мови, сьогодні день, коли збираються сотні тисяч українців з різних куточків України та світу в один та самий час писати українською. Після диктанту доцентка кафедри журналістики Наталія Дащенко перевіряла свій текст. Якщо чесно, в мене з орфограмами зовсім не працюємо. Тобто ми тут єдині, майже всі правильно вважаємо написали. Крім, можливо, ми сумніваємося назви Ізюмської траси, чи з великої, чи з малої літери. Раніше радіодиктант проводили 9 листопада, у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Із приходом на новий церковний календар дата змінилася. Вперше радіодиктант Українське радіо започаткувало у 2000 році. Тоді він відбувся 24 травня у День святих Кирила та Мефодія. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.